Під дощем, проте з оркестром. Так у самому центрі Хмельницького відкривали оновлену дошку пошани кращих спортсменів та працівників галузі фізичної культури і спорту. Їхні фото розміщені на трьох тематичних стендах. Це дошка пошани кращих спортсменів міста Хмельницького, кращих тренерів, викладачів фізичної культури і спорту міста Хмельницького. А на інформаційному стенді в цьому році фотографії кращих спортсменів області 2012 року і учасники Олімпійських ігр і параолімпійських ігр в Лондоні цього року. Усього на дошці розміщено 48 портретів найкращих спортсменів, тренерів та викладачів фізичної культури. Критерії відбору – професійні досягнення. Цього року ми якраз перебуваємо під гаслом фізичної культури та спорту та здорового способу життя. Для мене є велика радість, коли можна прийти і подивитися на кращих з кращих спортсменів нашого краю, які, ви знаєте, скільки мільйонів громадян були прикуті до телеекранів, дивилися Олімпіаду, і двоє з олімпійських вже чемпіонів принесли нам золото та бронзу. Також зараз ми очікуємо повернення паралімпійців. Шестеро чоловік з Хмельниччини представляють нашу державу і наш регіон на паралімпійських іграх в Лондоні також. Перший і єдиний олімпійський чемпіон, який все життя прожив у Хмельницькому, Сергій Нагорний, зазначив, що встановлення спортивної дошки пошани – один із способів популяризації спорту в краї. Ну, я считаю, это очень важное и нужное дело, потому что мы должны всеми способами популяризировать спорт, потому что спорт в нашей стране развивается, но не так, как бы хотелось. И чем больше будет всякой рекламы, пускай даже такой не очень, она, может, замечательная такая, как в кино или по телевидению, тем не менее, я все равно считаю, это очень нужное дело. В обласному центрі спортивну дошку пошани встановлюють лише вдруге. Оновлювати її планують щороку до Дня фізичної культури і спорту. Світлана Золота, Володимир Мазуренок для інформаційного випуску.